Розв'яжі рівняння. Щоб розв'язати це рівняння, треба доданки з х перенести вліво, а без іксів вправо. При цьому змінивши знак доданків на протилежний. Мінус 0,28х залишаємо. Мінус 0,22х переносимо, тому змінюємо знак. Буде 0,08. 22х. 0,36 залишаємо. І 0,54 переносимо вправо. Змінивши знак, буде мінус 0,54. Зведемо подібні доданки. Мінус 0,28х додати 0,22х. Мінус 0,28 додати 0,22 буде мінус 0,6х. Дорівнює 0,36 відняти 0,54. У відповіді буде мінус 0,54 треба відняти 0,36. 14 відняти 6 буде 8. 4 відняти 3 буде 1. 0 відняти 0 буде 0. У відповіді буде мінус 0,18. Х дорівнює. Мінус 0,18 поділити на мінус 0,6. Х дорівнює. У відповіді буде число додатнє, бо ми ділимо два від'ємних числа. І 0,18 поділити на 0,06. Кому переносимо вправо на два знаки. Отже, 18 ділимо на 6, буде 3. Х дорівнює 3. Відповідь. Х дорівнює 3. Рівняння розв'язане.